2019 рік підходить кінця, і саме час робити підсумки проведеної роботи. Чим, власне кажучи, і зайнялися члени транспортної комісії. А похвалитися нам є чим. Цьому році Одеса придбала 47 новеньких тролейбусів. А ось кілька новеньких світлофорів могло б бути і більше. Ось тільки, на жаль, грошей в бюджеті на ці цілі було мало. Депутати розраховують виправити ситуацію вже в наступному 2020 році. Первое полугодие мы все-таки сможем еще добавить КП СМЭП для того, чтобы у нас была более качественная разметка, для того, чтобы у нас появились новые светофорные объекты. Но опять же КП СМЭП мы еще можем финансировать из расчета того, что у нас есть программа «Безопасный город», и в программе «Безопасный город» заложены все-таки и светофорные объекты, и новые камеры, поэтому как-то будем это варьировать. Також департамент транспорту зміг похизуватися роботою інспекторів з паркування. З 9 вересня по 13 грудня вони склали 2204 постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. На загальну суму 947 тисяч 580 гривень. У наступному році кількість інспекторів планують збільшити до 35. У кожного з них буде боді-камера, спеціальна форма, планшет та портативні принтери. Соответственно, у нас запланировано уже приобретение дополнительных планшетов и дополнительных уже мобильных устройств, мобильных принтеров. Там отдельно сегодня мы как раз ввели работу по приобретению термобумаги для того, чтобы более быстро, скажем так, составлять постанову административной ответственности. Не залишили без уваги і скандал, який розгорівся не так давно. Суть його в тому, що народний депутат Олександр Горенюк на своїй сторінці Facebook заявив, що виконав свої обіцянки та разом з «Північтрансом» запустив новенькі автобуси у своєму виборчому окрузі. Дійсно, комфортабельний транспорт з'явився. От тільки пан Горенюк до цього ніякого відношення не має. Матеріальних відносин про приобретення транспортних средств названий народний депутат не має. Материальных, может, нет, да. Но, может быть, он вас там ходил к вам на прием и заставлял вас покупать. Слушайте, новую никто технику. Никого не заставлял. Тобто ПАТ «Північтранс» сам придбав більше 30 автобусів. І до цього це неодноразово обговорювалось з міськрадою. Это деньги «Севертранс», это общение с городом, с нашим коммунальным предприятием, которое обслуживает эти… Ну, как можно было взять и сказать, что это сделал я? Мы хотели изначально узнать у «Севертранса» все-таки, как это происходило. Вот сейчас, наверное, все-таки мы зададим вопрос, на каком основании у вас появились вот такие вот лживые фотографии, лживая информация. Так що, судячи з усього, цей скандал до врегульованим відносити поки рано. Ми будемо стежити за тим, як будуть розгортатися події.